Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама» у студії. Для вас працюють Людмила Покиста із сурдоперекладом Ольга Рибак. У сьогоднішній «Подільській панорамі» про таке. Багач, бідняк. Або як ліквідувати розшарування українського суспільства? Хто кращий? В області підбили підсумки конкурсу серед державних службовців. Дівочий велоспорт. У Хмельницькому триває чемпіонат України з багатоденної гонки на шосе. Серед учасниць – дівчата й юніорки з 8 областей. За добу одразу дві ДТП за участі велосипедистів сталися в Хмельницькому. Перша – на перехресті вулиць Зарічанська і Старокостянтинівське шосе. На щастя, кермувальник двоколісного відбувся лише саднами і забоєм. А от другому велосипедисту пощастило менше. Він у важкому стані у лікарні. Аварія сталася близько 23-ї години поблизу телевежі. Водій невстановленого автомобіля скоїв наїзд на велосипедиста і втік з місця події. Нині правоохоронці шукають свідків потерпілому громадянину. Громадянину 77 років. Нагадаємо, якраз напередодні патрульна поліція спільно із громадськими активістами провели театралізовану акцію «Шолом від дурнів не рятує», аби привернути увагу людей до зростання кількості ДТП за участю велосипедистів. Допоможіть упізнати. У Красилівському районі правоохоронці виявили тіло невідомого чоловіка із ознаками насильницької смерті. Бідолаху, скоріш за все, вдарили ножем у серце. Експерти встановили, смерть настала від крововтрати. На вигляд чоловіку 25-35 років, худорлявої статури, зріст 165-175 сантиметрів, волосся русяве, коротке. Тіло знайшли у лісосмузі між селами Кульчини та Кульчинки. Був одягнутий у чорні штани, червону майку, тільник у чорно-білу смужку, без взуття і шкарпеток. Слідчі звертаються за допомогою до подолян, аби встановити особу жертви та з'ясувати усі обставини вбивства. Як свідчать соціологічні дослідження, 50% українців зараховують себе до середнього класу. Проте за двома головними ознаками – рівнем життя та освіти. Лише 5% формують той клас, на якому тримаються усі прогресивні країни Європи. В Україні такого прошарку фактично немає, сходяться на думці експерти і шукають способи змінити ситуацію, яка ділить країну на багатих і бідних. У Києві у українському домі за одним столом зібралися парламентарі, освітяни, благодійники і кооператори з Хмельниччини, зокрема, щоб донести до суспільства – вихід є. Як із бідності перейти в заможність, а із заможності у багатство – не запитання. Швидше формула, за якою пропонують формувати середній клас в Україні експерти з чималим закордонним досвідом. Соціальне підприємництво і кооперацію називають єдиним реальним шляхом до змін у викривленій українській економіці та суспільстві загалом. Оцей феномен, цей принцип кооперації, економічна співучасть, щоб людина цінить лише тоді щось, коли теж несе свою лепту, свою частку. Не сама держава, яка буде фінансувати якісь міфічні, якісь певні програми, а саме формування здорового, тверезого господаря, дуже важливо, тверезого господаря, тверезомислячого господаря, який якраз бере під контроль своє життя. Оце зміна філософії від патерналізму, коли люди звикли, що все за них робить держава, до прояву власної ініціативи і творення відповідального суспільства, яке займається плануванням, стратегією розвитку своєї громади, свого округу, району і так далі. Це є ця справжня децентралізація вільних людей, які відчувають цей дух відповідальності. В Україні не вирощували класу підприємців, вільних і відповідальних за себе і громаду людей. Натомість маємо клас людей, залежних від держави. 63% населення отримує дотації на комунальні послуги. Більше половини публічного держбюджету йде на фінансування соціально незахищених верств. Такі дані навів ще один нардеп і наголосив, що за цими показниками ми наблизились до Венесуели. Вихід тільки один – створювати той клас людей, які не будуть не залежати від держави. Ми от зі Новим довгий час жили в Італії, вам приведе приклад, що в Італії, ті ж Італії, багаті буржуазні Італії, є маса прикладів, коли одна комуна живе і процвітає, проїжджаєш 30 кілометрів, і інша комуна вона занепає. Чому? Тому що там люди організувалися, там є бізнес, там є підприємство, там люди себе проявляють, як ті, що беруть на себе ініціативу, інші просто сидять і чекають. Втомились чекати, об'єднались в кооператив і навчаються впливати на важливі для громади процеси тисячі жителів Хмельниччини. Почали наслідувати їхній приклад на Буковині та Волині. Ми бачимо єдиний шлях розвитку сільських територій – це саме розвиток кооперативного розвитку.
В цілому вважаємо, що формування кооперативного менталітету починається ще й з сім'ї, родини, на рівні традицій, звичок, але вищі навчальні заклади, а також коледжі, ліцеї так можуть безпосередньо впливати на ці процеси. Експерти наголошують, хто шукає можливості, той їх знаходить і радять звертатися за європейським досвідом. Дуже закликаю всіх учасників сьогоднішньої дискусії вивчити досвід організації Ашока, яка є світовим лідером у сприянні розвитку соціального підприємництва, яка підтримує щороку велику кількість приватних підприємців глобально від Індії, Бразилії, Східної Європи та Китаю. Дуже шкода, що українські соціальні підприємці не беруть участі у таких міжнародних програмах, тому що лише завдяки своїй інтеграції, вивченню західного досвіду вони можуть справді привнести на наш ринок інноваційні ідеї. Наше завдання полягає в тому, щоб, в принципі, допомагати тим, хто подумали, що а чому ми маємо чекати весь час щось від держави? Може, ми можемо зробити щось своє? Зрозуміло, що щоб зробити щось своє, то ми поки що кращого, ніж там підприємництва, нічого не побачили. Тому що гранти є гранти починаються, закінчуються, а ми хотіли б підтримувати, власне, щось стале. І ми для себе сфокусували увагу на соціальному підприємництві, тобто на тому бізнесі, який створюється для того, щоб заробляти і бути стабільним фінансово, і частину свого прибутку віддавати, чи, скажімо, за допомогою цього прибутку вирішувати соціальні чи екологічні проблеми, які існують безпосередньо в громадах. Це лише початок дискусії між тими, хто прагне змін у суспільстві, і тими, хто має необхідні для цього знання. Усе це разом в комплексі дозволяє дійсно згенерувати той продукт для широких верств населення з доступною інформацією, з доступними ресурсами для започаткування власної справи. А власне саме це є підвалинами формування такого необхідного середнього класу в Україні, як запоруки розвитку і демократичних, і економічних стандартів. Круглі столи такого гатунку, в чому вони дуже цінними, тому що інформація подається коротко, об'єктивно і ясно. І наше завдання саме донести до широких мас людей саме ці ідеї кооперації та соціального підприємництва, де люди беруть на себе якраз активну відповідальність, не чекаючи жодних зовнішніх допомог. Децентралізація, соціальне підприємництво і кооперація – інструменти, що мобілізують внутрішній потенціал країни. А якою вона буде, значною мірою залежить від кожного з нас. У Кам'янці-Подільському міжнародні експерти Світового банку ретельно контролюватимуть будівництво нової теплоелектростанції. Збудувати її приміщення планують уже до кінця року, а до червня наступного року триватиме монтаж системи комбінованого виробництва теплової та електричної енергії газовими і твердопаливними котлами. Кошти на цей проєкт виділяє Світовий банк, тож обіцяють інспектувати та перевіряти його реалізацію. На цьому під час чергового візиту Кам'янець-Подільський наголосили учасники моніторингової комісії міжнародної організації. За кошти кредиту Світового банку комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» планує облаштувати міські багатоповерхівки індивідуальними тепловими пунктами, а ще готується замінити старі мережі. Тож, під час візиту представники Світового банку ретельно оцінювали готовність підприємства до втілення цих проєктів. А впродовж усієї перевірки не знімали українських вишиванок, які іноземним гостям подарували у комунальному підприємстві. В обласному центрі пройшов другий тур щорічного всеукраїнського конкурсу «Найкращий державний службовець» у Хмельницькій області у 2016 році. Переможці нинішнього відбору показали високий рівень знань і стануть учасниками загальноукраїнського фіналу у місті Києві, де визначатимуть вже найкращого державного службовця України. Змагання були нелегкими. Необхідно було опрацювати низку матеріалів і чітко виконати поставлені завдання. Тож переможцями другого туру щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець» у Хмельницькій області стали найкращі і найкреативніші, і найдостойніші представники державної служби краю. Представники Хмельниччини цього року достойно представлять нашу область в Києві. З другого туру я хочу сказати, що учасники були дуже сильними, дуже гарно відповідали на поставлені запитання, гарно формулювали свою думку, показали високі якісні показники в знаннях законодавства, в знаннях етики поведінки на державній службі, в розумінні сучасних процесів державотворення.
Нагородження відбувалось у двох номінаціях – «Кращий керівник» і «Кращий спеціаліст». Призери отримали відповідні сертифікати, а журі вразили виступи учасників, адже змагались фахівці високого рівня. Два виступи. Перший виступ стосувався етики поведінки на державній службі та етикету, тобто дуже було ґрунтовно і детально описано поведінка державного службовця під час спілкування з громадянином. І наступний момент – одна з конкурсанток, якої публічна доповідь стосувалася теми лідерства на державній службі, розвила свою думку. Креативність мислення, творчий підхід до роботи – усі ці якості вирізняють нинішніх державних службовців. Поки готуєшся до цього конкурсу, дізнаєшся більше інформації не тільки по своєму сектору, по своєму питанню, але й з інших структур, більше інформації про реформи в інших структурах. Я приймаю участь вперше в цьому конкурсі. Потрібно бути в курсі всіх змін державних, нових законів, бути інформованим, ну і володіти всіма тими навичками державного службовця, який повинен бути. Такі конкурси – це один з видів підвищення кваліфікації, адже сучасне державне управління – це постійна адаптація до змін, вивчення нового законодавства, підвищення якості роботи для працівників державних установ. Далі в подільській панорамі йтиме мова про таке. Швидкими темпами до сучасних стандартів. У Кам'янці-Подільському лікарі обговорювали європейське майбутнє вітчизняної медицини. Проблиски. В обласному центрі відкрилася виставка робіт фотохудожниці із Сум Вікторії Тимошенко. Дівочий велоспорт. У Хмельницькому триває чемпіонат України з багатоденної гонки на шосе. Серед учасниць – дівчата-юніорки з 8 областей. До міста над Смотричем на Кам'янець-Подільське дерматологічні читання уже в четвертий раз поспіль прибули відомі вчені. Представники фармацевтичних компаній, лікарі-практики з усіх областей України. На форумі окреслено стратегію подальшого розвитку вітчизняної дерматовенерології, її інтеграції у європейський простір, взаємодія з громадськими інституціями щодо захисту прав пацієнтів. Проблему вивчала наша знімальна група. Українська медицина потребує змін. Стара громістка система фінансування ліжкомість уже віджила. На думку самих ескулапів, кошти варто скерувати за пацієнтом, а хворий сам має право обрати і лікаря, і заклад. Заодно і люди в білих халатах, спеціалісти різних фахів, мають об'єднати зусилля, щоб виробити спільну тактику ведення недужих, особливо зі складною поєднаною патологією. Тут присутні наші колеги, суміжники, ми розбираємо спільно з ними щодо тактики ведення пацієнтів, а це є дуже важливим для первинного звернення пацієнта, коли є чітке розуміння логістики його, до якого лікаря, з якими проблемами він має піти, а не тільки до дерматолога. І я радий, що дуже багато професорів приїхало із різних куточків нашої країни. На тлі економічної скрути в країні та погіршення індексу здоров'я нації зростає кількість пацієнтів із важкими ураженнями шкіри, таких як псоріаз, атопічний дерматит. Терапія цих хронічних дерматозів потребує, аби в трикутнику хвороба, пацієнт, лікар не було протиріч і сумнівів. Необхідно добиватися того, щоб кожен пацієнт, прийдя к врачу, прочувствовал, что он является самым главным для него, самым важным, и он должен сам вступить в лечебный процесс, потому что вера в успех лечения является одним из основных моментов успеха в самом лечении. Подільський край подарував світові немало видатних учених, письменників та громадських діячів, чиї імена вписані на скрижалях історії. Були серед них і послідовники Гіппократа. Мало хто знає, що наукове товариство було організовано в місті Кам'янець-Подільському Йосифом Роле на декілька років раніше, ніж в Санкт-Петербургу на той час. І традиції були дуже гарні і в повоєнні роки, і в передвоєнні роки. Кам'янець-Подільський був для Подільського краю певною медичною мекою. Сюди їхали. Війна на Сході обмежила доступ до якісної меддопомоги бійцям і мирним жителям. Тож у складний для країни час люди в білих халатах об'єдналися у боротьбі за мир, суверенітет та територіальну цілісність держави. Наш Донецький медичний університет переїхав
город Лиман, украинская территория. Я туда переехал. Уже 2 года мы работаем на украинской территории, учим студентов, которым учатся врачи-курсанты. А также ездим по всей Украине, на конференциях участвуем. Рушан Фатіхович народився у татарській родині, виріс на Донеччині. Талановитий учений, лікар, як і багато інших патріотів на Сході, прагне миру в Україні і вірить у нашу перемогу. Я спеціально переїхав на територію України, тому що я народився в Донецьку, мій город, але все одно я вважаю себе патріотом України. Тому я і до цього дружив зі своїми колегами, і зараз дружу, знаходячись на українській території. Остальні професори залишились там. Так називаємо ДНР, я сподіваюся, скоро це все прекратиться. І ми знову з'єднаємося. Прошу. Слава Україні! І це чуття єдиної родини ще більше зближує тут, у місті над Смотричем, де кожен камінчик дихає історією країни, її страждань і величі, вікопомного прагнення українців до волі і незалежності. Нарешті ми дочекалися теплого літа, причому синоптики прогнозують доволі спекотний період. Як вберегти себе і дітей від активного сонця? Чим небезпечний ультрафіолет? Які особливості догляду за шкірою у літній період? На думку медиків, секрет краси і здоров'я досить простий. Радійте кожному новому дню. Живіть активно, споживайте побільше овочів і фруктів. І, звісно ж, пам'ятайте про зволоження шкіри. На обличчі обов'язково треба користуватися кремами з фактором захисту як мінімум від 30 починаючи, а то і краще всього 50. Найкращі часи для того, щоб приймати сонячні ванни, ну це у місті, це якщо ви їдете на відпочинок, це максимум до 10-ї, ну так, якщо вже зовсім хочеться, до 11-ї години з самого ранку, а потім після 4-ї години дня. Саме в цей час сонячні промені, вони найбільш благоприємно діють на шкіру людини. Один такий епізод, що дитина, шкіра дитини згорить, він вже відносить її до групи ризику в майбутньому по меланомам, по раку шкіри. Тому, будь ласка, будьте обережні і коли ви відпочиваєте, обов'язково фактор захисту наносити сонцезахисний крем не менш ніж 30. На шкіру дитини обов'язково звертайте увагу, що після кожного купання в озері, в річці, в басейні ви заново наносите цей крем по всій поверхні шкіри, тому що він змивається і навіть у воді сонце так само шкідливо діє на шкіру. Вісімнадцятий міжнародний фестиваль моновистави «Відлуння», що проходить на підмостках Хмельницького монотеатру «КУТ» та обласного академічного театру «Ляльок», добігає кінця. Протягом 3 днів хмельничани побачили роботи майстрів камерної сцени з України, Грузії, Сполучених Штатів Америки. Новиною цього фестивалю став вихід драматичного мономистецтва на вуличний простір, запроваджений нашим земляком, заслуженим артистом України Володимиром Смотрителем. А завершить 18-те відлуння соло із оркестрової ями. У Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відкрилася фотовиставка фотохудожника Вікторії Тимошенко із назвою «Проблиски». Для поціновувачів фотомистецтва представлені близько 50 світлин різних жанрів – природа, міський пейзаж, портрет, натюрморт. Усе поєднано світловими або кольоровими акцентами та ефектами. Під дією раптово виникаючого із темряви світла перебувають ландшафти, рослини, люди, тварини і предмети. Головне – побачити незвичайне у звичайному. Вікторія Тимошенко – фотохудожниця із міста Суми, багато років займається фотографією. Член Національної спілки фотохудожників України, вона неодноразово брала участь у багатьох міжнародних конкурсах. І ось тепер вперше у Хмельницькому фотохудожниця представила виставку із назвою «Проблиски». Чорно-біла робота не завжди відображає більше суть фотографії. Вбираються цвіта і вбираються ненужні акценти, відвлекаючі моменти. Тому що багато з цих чорно-білих фотографій, якщо їх зробити в цвіті, буде сплошні цвітові п'ятна і не за що буде, як говориться, зацепитися взгляду. А цвітні, само собою, там, де цвіт смотриться краще, де якісь акценти цікаві. У світлинах переважають пейзажі, природа, діти, жанрові замальовки, портрети, елементи архітектури, натюрморти. Проте частіше жанри переходять один в інший, додаються елементи метафізики, концептуальність. Головне – побачити незвичайне у звичайному. З тих робіт, що я встиг глянути, в мене виникли питання, як
як можна було зробити так класно. Ось, наприклад, там є фотографія з горою, і мені дуже цікаво, як там було зроблено чорне небо і білу землю, сніг. Мені досить таки цікаво. В кожній роботі заложено, можна сказати, кілька смислів, кожен знаходить для себе свій. Ну, в общем, оторваться невозможно, понравилось очень. Хочу продолжать дальше ходить изучать. Тема отражения, теней, больше черно-белая понравилась, конечно же, тематика, да. Вот, ну, как всегда, я акцентирую, в общем, образы людей, мне больше всего это нравится всегда. Вот как передан образ, какой смысл, вот я на это обращаю внимание. Для автора фотографія – це засіб пізнання життя. Нові подорожі, знайомство з цікавими людьми, історією, традиціями, враження від чого миттєво фіксується фотокамерою. А для відвідувачів – нове пізнання світу очима митця. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. В обласному центрі тривають чемпіонат України із багатоденної гонки на шосе серед дівчат і юніорок. Участь у заїздах бере 59 велосипедисток. Одночасно подалі крутять спортсменки із нашої, а також із Донецької, Житомирської, Київської, Луганської, Миколаївської, Рівненської та Чернівецької областей. Супроводжують дівчат патрульні, швидка та тренери. Який кілометраж уже накатали учасниці, яка відстань чекає на них попереду, розповів головний суддя змагань Михайло Музика. У перший змагальний день хмельницька велосипедистка Ірина Лазурко стала п'ятою. Стартову 5-кілометрову гонку «Пролог» дівчина проїхала за 7 хвилин і 50 секунд. Групова гонка другого дня принесла спортсменці перемогу. Зараз за рейтингом Ірина Лазурко є другою. Суперники досить сильні, було важко, там були підйоми, вітер був. Разом з Іриною Лазурко педалі крутить її сестра Вікторія. Вона йде 15-ю за рейтингом. У другий змагальний день дівчина травмувалася та з дистанції не сходить. Сили дає думка про те, що в нас в кінці цієї гонки може бути медаль за друге місце, а можливо і за перше, якщо будемо старатися. У нас ще все впереді, ще три етапи є. Четвертою йде команда Миколаївської області. У її складі виступає 8 велосипедисток. Ця траса з Миколаєвом чуть посложніше, а так то нормально. За підсумками двох змагальних днів, першою в рейтингу є Тетяна Ященко з Житомирської області. Суперниці сильні, звісно, це завжди на змаганнях суперництво, особливо на групових гонках. Вчора було багато завалів, багато падали дівчата. Траса, ну, тяжка траса, не дуже добра дорога, ями, але перемагає тих, хто сильніший. У третій день велосипедистки їхатимуть у сторону Старокостянтинова. Там на юніорок чекає відстань у 80 кілометрів, а на дівчат – 60. Імена переможців у командному та індивідуальному заліку стануть відомі в неділю, 19 червня. Це буде завершальний день велогонки. Завтра буде в нас кільцева і останній день – це в неділю, знову ж таки, в районі Староконстантинова. Туди буде індивідуальна гонка на час 20 кілометрів для юніорок і для дівчат 15 кілометрів. Супроводжують велоколону патрульні, швидка та тренери. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Цією інформацією ми завершуємо подільську панораму. Гарних вам вихідних! Навесні квасоля, восени живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом –